Надзвичайно швидко пройшла передсесійна президія депутатів Чернігівської обласної ради. Менш ніж півгодини і... Засідання президії оголошується закритим. Проте не обійшлось і без важливих питань. Напрочуд питань дуже мало, всього 18 питань. Але серед них хочу зупинитися на таких питаннях, які важливі для жителів області. Це питання підняття ціни закупівельної на молоко від населення. Звичайно, сьогодні закупівельну ціну на молоко необхідно піднімати. Також обранці Чернігівщини вирішили увіковічнити пам'ять першого космонавта Незалежної України Леоніда Каденюка, який закінчив Чернігівське авіаційне училище, тому звернулись до мерів двох міст. До Київського міського голови Кличка Віталія Володимировича та Чернігівського міського голови Атрошенка Владислава Анатолійовича щодо присвоєння імені Леоніда Каденюка одній із вулиць у місті Києві та місті Чернігові. Далі депутати вирішили перейняти досвід Чернігова і спробувати поширити обмеження на продаж алкоголю в нічний час на всю область. Обмеження реалізації алкогольних, слабоалкогольних напоїв та пива на території Чернігівської області у нічний час. Наше рішення, воно буде рекомендаційне просто. Загалом швидка президія може свідчити, що сесія, яка відбудеться завтра, також ставитиме рекорди з оперативності депутатських засідань.